Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, 13 січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Трагічні аварії. На Буковині загинуло четверо людей. Чернівецькі прикордонники здали кров для потребуючих. Запальний флешмоб напередодні Старого Нового року відбувся у Чернівцях. В трагічній аварії на Буковині загинуло четверо людей. 12 січня на об'їзній дорозі поблизу села Чагор Глибоцького району пізно ввечері трапилась дорожньо-транспортна пригода, яка забрала життя водія та трьох пасажирів легкового автомобіля. Пізно ввечері 12 січня поблизу Чернівців загинуло четверо людей через те, що водій порушив правила дорожнього руху. Водій Мерседеса, 124-го Мерседеса, порушив правила дорожнього руху, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з Мерседесом Спринтер. У результаті постраждали восьмеро мешканців Чернівецької області. Четверо з них загинули на місці – це водій та всі три пасажири легковика. Водій Мерседес Спринтера госпіталізовані і знаходяться в лікарні. Водій і пасажири, які загинули, є мешканцями Чернівців та Чернівецької області. Їм було всі вони віком від 25-26 років. Для того, щоб витягти тіла загиблих, на місце події прибули рятувальники, які за допомогою спеціальних інструментів дістали травмовані тіла з понівеченого автомобіля. За фактом ДТП відкрите кримінальне провадження. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Буковині поліцейські викрили юнака, який скоїв напад на водія таксі. Їдучи маршрутом замовника, таксист навіть не підозрював, як скінчиться ця поїздка. 16 грудня ввечері на спецлінію 102 надійшло повідомлення про крадіжку автомобіля. 46-річний мешканець Чернівців повідомив, що у місті Сторожинець його автомобілем заволодів юнак, який і напав на водія. Деталі цієї справи у нашому наступному матеріалі. Таксуючи Чернівцями до потерпілого в авто сів юнак, який попросив відвести його до Сторожинця. Діставшись до місця призначення, пасажир накинувся на водія автівки та наніс йому декілька ударів арматурою. Виштовхнувши таксиста з машини, молодик заволодів транспортним засобом та вирушив у невідомому напрямку. Одразу ж було сповіщено всі наряди, одразу ж було перекрито виїзди з населення з Сторожинця і виїзди з Сторожинецького району. Було також проінформовано і скеровано, і орієнтовано наряди, які несуть службу в місті Чернівці на встановлення автомобіля. Першопочаткові заходи ніяких результатів поки що не дали. Після цього ж оперативні працівники, не перестаючи працювати, встановили, що до цього може бути причетний один з уроженців Сторожинецького району, який на даний час проживає в місті Чернівці. Пізніше підозрюваного знайшли. Це 18-річний юнак, який у підлітковому віці неодноразово притягувався до відповідальності за хуліганство та нанесення тілесних ушкоджень. Правоохоронцям молодик зізнався у скоєнні злочину та показав, де саме він це зробив. Ви викинули документи, вони де знаходилися документи? Тут все таке. Немає номерів в машині, де вони були? А, в бардачку. Тут я його почав душити. Яким чином? Де ви сиділи в автомобілі? Ззаді, ззаді я сидів. Витягнув з рукава і придушив його. І коли він вже потерявся з нами, я вийшов з машини, вибрав його. І воно поклав кусти. Куди поклали? Не знаю. Він розкаявся і розповів, де знаходиться автомобіль. Виїхавши на місце події, було знайдено дійсно автомобіль, який був згорілий. І на місці події
дана особа вказала про те, що він заволодів даним транспортним засобом. Через декілька днів він виїхав в місто Чернівці, де даний автомобіль спалив для того, щоб знищити сліди своєї причетності до даного злочину. Наразі юнак перебуває під вартою без права внесення застави. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Літню жінку позбавив життя її 22-річний односельчанин, який намагався її пограбувати. Буковинські поліцейські розкрили вбивство 95-річної пенсіонерки у Кіцманському районі по гарячих слідах. Більше в сюжеті. Наприкінці минулого року до чергової частини Головного управління Національної поліції в області надійшло повідомлення про вбивство 95-річної жительки села Шипинці Кіцманського району. Пенсіонерку з ознаками насильницької смерті було виявлено в її помешканні. Негайно після цього на місце події прибула слідчо-оперативна група на чолі зі слідчим. Слідчим було проведено огляд місця події, під час якого було вилучено всі речові докази. По гарячих слідах оперативними працівниками управління карного розшуку було встановлено та затримано злочинця. Даною особою виявився 22-річний мешканець того ж населеного пункту, що й потерпіла. Під час проведення допиту і слідчого експерименту підозрюваний розповів, що він прийшов до пенсіонерки в обід, щоб попросити грошей. Коли молодик побачив, що вхідні двері оселі зачинені, поліз до помешкання через вікно. В одній з кімнат побачив господарку. Коли жінка побачила чоловіка, почала його виганяти з дому. Під час сварки молодик навмисне задушив пенсіонерку. Відомості про дану подію слідчим було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань із кваліфікацією кримінального правопорушення, передбаченою частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство без кваліфікуючих ознак. Зловмисника оголошено про підозру, наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Протягом останньої доби в області трапилось дві пожежі, на одній з яких загинула людина. Що стало причиною загорань, ви дізнаєтесь вже з наступного нашого сюжету. 12 січня у Чернівцях на вулиці Левадній пожежа трапилась у побутовому приміщенні господарської будівлі на території приватного домогосподарства. Попередньою причиною виникнення пожежі є необережне поводження з вогнем, а саме паління 55-річним чоловіком. Вірніше всього, чоловік запалив цигарку, ліг відпочити і не помітив, як недопалок випав з його рук. Цигарка потрапила в постільні речі і спричинила їх тління. Оскільки площа загорання була незначною, пожежа самоліквідувалась, але господар будинку загинув. Пожежу помітили родичі, які прийшли провідати чоловіка і вже виявили наслідки пожежі. Після чого вони повідомили про пожежу пожежно-рятувальні підрозділи. Рятувальники на місце пожежі не викликались. Ще одна пожежа виникла у селі Давидівка Сторожинецького району. Там горіла господарська будівля. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У приватному помешканні жителя Буковини виявлено склад із сигаретами. Правоохоронці поблизу пункту Селятин у результаті оперативних дій вночі виявили 13 ящиків тютюнових виробів. Контрафактний товар знаходився у гаражі приватного обійстя. Скоріш за все, сигарети в найближчий час планували переправити до Румунії. Уся продукція була вилучена та передана представникам ДФС. А власнику приміщення за це правопорушення доведеться відповідати згідно чинного законодавства. До речі, цієї доби на ділянці відділу Нижні Петрівці прикордонники виявили ще 9 пакунків із цигарками, які контрабандисти намагались переправити через Україно-румунський кордон, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Військовослужбовці з Чернівецького прикордонного загону відвідали обласний центр служби крові, у якому через зменшення донорів у новорічні свята виникла потреба у поповненні запасів крові. Був на місці події мій колега. За словами лікарів Чернівецького обласного центру служби крові, наразі у зв'язку з новорічними святами та канікулами у вузах є потреба у оновленні банку крові всіх груп. Ну, все пов'язано, звичайно, з святами, тому що люди святкують і, відповідно, не приходять здавати кров. От такою метою. Немає студентів достатньої кількості, канікули, люди у відрядженнях, відпочивають, і тому в цей час є от така ситуація, що потреба в цьому є завжди. Більше 20 військовослужбовців з Чернівецького прикордонного загону вирішили добровільно здати кров. Дізналися через засоби масової інформації про потреби
центру переливання крові після різдвяних свят ще бракує матеріалів. І тому закликали своїх побратимів для такого благодійного заходу. І надіємося, що наша частинка крові вселить в когось надію в життя і дасть здоров'я. Загалом прикордонники змогли за один день поповнити запаси центру на 10 літрів крові. Шановні наші колеги-прикордонники, військовослужбовці і всіх інших структур, закликаю на добровільну здачу крові. Це є позитивний приклад, допомога людям, тим більше, що щотижнево нас багато людей потребують для переливання крові, для плазми крові, для вливання. Так що закликаю всіх ще раз, не зволікайте, підходьте та допомагайте нашим людям. Кожен бажаючий може стати донором крові у Чернівецькому обласному центрі служби крові за адресою вулиця Українська, 36. Микола Швець, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. На Буковині стареньке авто перетворили на гігантського сфінкса. Створили його мешканці села Чагор. Вони забажали взяти участь у фестивалі «Маланки», який 15 січня відбудеться у Чернівцях. Дивовитвір бачили наші кореспонденти. Як перетворити стареньке авто на справжній шедевр, знають усі мешканці села Чагор, що на Буковині. Цього гігантського сфінкса вони створили всього протягом 2 тижнів. Понад 100 квадратних метрів пінопласту, 20 балонів будівельної піни, 150 кілограмів металу, кілька відер фасадної фарби, а ще, як стверджують чагорські умільці, понад 2 тонни терпіння і ось чудовиріб готовий. Дійсно, витвір мистецтва – це та робота, де отримуєш задоволення від цієї роботи. Це ми орієнтовно робили десь біля 2 тижнів. Скільки людей? Задіяно всього 11 людей, а конкретно десь 3-4 чоловік до 2-3 ночі. Чому сфінкси зупинилися на цій ідеї? Було багато ідей, які розглядали, але чомусь саме цього просто не було ще такого. І плюс під тематику можна було підібрати там музику різну і костюми гарні пошити. Тому зупинилися на цій ідеї. Чагорські умільці – це і працівник культури, і водії, приватні підприємці, продавці, автомайстри – працювали не шкодуючи сил, щоб 15 січня долучитись до фестивалю «Маланки», який відбудеться у Чернівцях. Висота сфінкса, як і ширина – 3,5 метри, а от довжина – аж 10 метрів. Оскільки скульптура настільки габаритна, їхати доведеться обережно не більше 30 кілометрів на годину. Справжню атмосферу свята під час «Маланки» чагорські умільці створять ще й завдяки гучній музиці, адже на автівці хлопці розмістили 10 музичних колонок. Музика буде, це орієнтовно десь біля 10 кВт звука. Це є якби бренд чагорської «Маланки», що музика має бути дуже потужна. Вона вся дійсно схована, її не видно. У кузові будуть їхати самі маланкарі, перевдягнені у єгипетських богів та царів. Костюми шили ексклюзивні для кожного окремо. Це вже 4-й рік поспіль майстри маланкарського тюнінгу дивуватимуть буковинців під час переберії. Та вражають такі витвори не лише габаритами, а й кількістю коштів, які доводиться витрачати маланкарям на їх створення. До прикладу, на створення цієї піраміди сфінкса довелось витратити понад 60 тисяч гривень. Саме тому всі охочі, хто забажає підтримати фінансово маланкарів, матимуть змогу кинути кошти у скарбничку єгипетську піраміду. Ми будемо збирати по людях, у нас просто іншого вибору немає, розумієте? Якби нам хоча б давали там на ноль вийти, було б супер, а нас взагалі не спонсорують, тому приходиться збирати гроші. Але ви все-таки наступний рік плануєте взяти? Я вам скажу, що ми 4 роки поспіль кажемо, що це останній рік ми робимо і більше нічого не робимо. І так само не думаю, що не наступний рік так само буде. Ольга Андрійська, Ярослав Боячук, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Запальний флешмоб напередодні Старого Нового року відбувся у Чернівцях. Щедрівки, колядки, віншування і, звичайно ж, народні танці. Буковинці були вражені таким дійством. Більше у сюжеті. Сьогодні, 13 січня, напередодні Нового року, по старому стилю, артисти Чернівецької обласної філармонії, артисти заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка прийшли в
цей гарний зал для того, щоб подарувати простим людям, буковинцям, а також всій Україні щедрівки, колядки. Коли, як не зараз, нам починати щедрувати, колядувати і передавати естафету, музичну естафету колективам, які так само підтримують український народний фольклор. Саме буковинський колектив, артисти буковинського ансамблю пісні і танцю започатковують флешмоб, де будуть виконуватися саме колядки. Ми сьогодні вирішили так, знаєте, зробити такий своєрідний флешмоб, як щоб Україна подивилася, як святкує Буковина Різдвяні свята. Адже нас багато і колядки, і щедрівки, і вінчування, засівання. І цього свята ми трошки не мали коли можливості прийти на Різдво, були зайняті по своїй роботі. То ми прийшли от зараз напередодні великого свята Василя і, як кажуть в народі, зустріти старий новий рік. Ну, а попереді ще водохреща. Надіємося, що по милості Божій Господь окропить нас святою гірданською цілющою водою, окропить кожне подвір'я, кожну оселю, кожну родину і сім'ю, і всіх нас, християн. Нова радість стала, світу ся з'явила, там пречиста діва сина породила, пастушки з ягнятком перед ним клякають, ангели чудесні пісні співають, Христос рождений ручки притягає, на ваш дім щастя і ласку зсилає. Христос все рождає! Славімо Його!
Скільки дітей зареєстрували у Чернівецькому міському відділі державної реєстрації цивільного стану у 2016 році та які популярні імена обирали для своїх немовлят батьки, про це все розповіли в установі. А також про те, наскільки буковинці були забобонними щодо укладення шлюбу у високосний рік. Далі більше. У 2016 році у Чернівецькому міському відділі державної реєстрації цивільного стану минулого року зареєстрували 3234 дитини. Також більше року в установі діє система реєстрації дітей одразу у пологових будинках, розповідає начальник Чернівецького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Наталія Вишневська. Започатковувалася як реєстрація в пологових будинках для того, щоб було зручно батькам. Безпосередньо працівник відділу виходить в пологовий будинок, визначені дати прийому в першому і в другому пологовому будинку. Тобто ми два дні захоплюємо в першому будинку, два дні в другому. Приймаються документи зранку, після четвертої години видаються. У Чернівецькому міському відділі державної реєстрації цивільного стану, тобто ДРАЦІ, також назвали найпопулярніші імена серед дітей у 2016 році. Якщо брати по хлопчикам, це буде Даніель, Давид, Максим у нас не втрачає пальму первенства, Олександр. В принципі, серед хлопчиків все. Дівчата у нас Вікторії, Єви залишилися. Ну і більше вже наші люди вертаються до традиційних імен. Вже ми бачимо таку тенденцію, що під якесь церковне свято нас починають називати хлопчиків, дівчаток тим іменем, свято якого святого святкується. Незвичні імена, які доводилось реєструвати працівникам ДРАЦУ у році, що минув, були такі. Серед дівчат – Мія, Чія, Діара, а серед хлопчиків – Амір і Явуз. Років 7-8 назад були тенденції, коли імена для дитини обирали відповідно до героїв улюблених серіалів, фільмів. Однак тепер такого немає. Буковинці надають перевагу більше іменам традиційним, розповідає Наталія Вишневська. А от уклали шлюб у 2016-му трохи більше 2000 закоханих, з них з громадянами інших держав – 125 пар. Високосний рік на кількість шлюбів ніяк не вплинув, зазначають у державній установі. Ні, ніяк не впливає на них високосний рік. Ми ж займаємось державною реєстрацією, можливо, вони не вінчаються цей рік, да? Але державна реєстрація – це є те, що факт вашого шлюбу узаконений державою. А от особливих нестандартних пар, які уклали у 2016 році шлюб, працівники ДРАЦУ не зафіксували. Зазвичай це пари більш-менш одного віку, додала Наталія Вишневська. Лілія Луленко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вже 21 червня у польському місті Ястрове стартуватиме 28-й щорічний фольклорний фестиваль «Буковинські зустрічі». Близько 140 колективів Польщі, Румунії, Угорщини та України представлятимуть традиції нашого краю. Сьогодні ж відбулось підписання угоди про проведення фестивалю з усіма представниками країн-учасників. Більше про це у сюжеті. У Чернівцях в Учбово-методичному центрі культури Буковини підписали угоду про 28-й буковинські зустрічі. Історія фестивалю розпочинається з 1989 року. Він був започаткований нащадками буковинських мігрантів, що оселилися на півночі Польщі. А з 1999 року фестиваль проходить щорічно у Чернівцях. Він відображає фольклорні традиції нашого народу. Це дійсно за багато років ми вже стали однією великою родиною, ми часто спілкуємося, ми бережемо традиції. І я переконаний, що це одна з таких основних подій, буковинські зустрічі в культурному житті нашого міста, нашого краю. Цього року 28-ма едиція фестивалю розпочнеться в місті Ястрове, Польща, 21 червня. Потім 1-2 липня колективи завітають до музею під відкритим небом у Чернівці. Третім етапом будуть фольклорні презентації у місті Кимпулунг-Молдовенеск, Румунія. Далі невеличке містечко Боньхат, Угорщина. І завершиться цьогорічний фестиваль «Буковинські зустрічі» 28 серпня в місті Дзержинюв, Польща. Тематикою фестивалю буде представлення буковинського народного весілля у варіантах різних народностей, зауважив директор Міжнародного фольклорного фестивалю «Буковинські зустрічі» Збігнєв Ковальський.
В кожній країні основною групою виступаючих будуть представники безпосередньо у тієї місцевості, де фестиваль відбувається. Але в кожній частині будуть і гості з-за кордону, тобто і угорці, і румуни, і поляки. Українці будуть присутні у всіх чотирьох частинах фестивалю. І головним цьогорічному фестивалі буде представлення весільних традицій Буковини. Це буде представлення нашого народного весілля, але у варіантах різних народностей. Загалом на всіх п'яти сценах країн-учасників фестивалю буде представлено від 120 до 140 колективів, які відродять українські традиції. За час існування буковинських зустрічей фестиваль постійно видозмінюється та урізноманітнюється, наголошують його учасники. Видозмінюється постійно в кращу сторону, тому що напрацьовує кожен колектив щось нове. Ну, але разом з тим все одно ми викопуємо з глибини наші такі традиції, які старовинні пісні, обряди, танці. Цьогоріч цей фестиваль вже буде приурочений до традицій саме весільних обрядів. Ми вже десь в пошуках і в планах, як ми це маємо зробити. В середньому в кожному колективі від 25 до 35 учасників. Отже, загалом у фестивалі візьмуть участь до 4000 людей, кажуть організатори буковинських зустрічей. Лілія Лоленко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це все на сьогодні. Більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин чернівецького репортера від моєї колеги Лариси Сергієвої. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре!